Кількість офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в Україні досягає 5 мільйонів осіб. Захист прав і свобод ВПО обговорили голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зі спеціальною доповідачкою ООН з прав людини внутрішньо переміщених осіб та експертною групою. Спікер закликав активніше застосовувати свій статус та важелі впливу для просування питання відповідальності Росії на міжнародних майданчиках. Якщо ми не отримаємо факту відповідальності Російської Федерації за цю агресію, починаючи з 2014 року, 2022 року, ви можете чітко усвідомити, що це лише заохотить агресора продовжувати здійснювати свій напад на Україну. Імплементація формули миру Володимира Зеленського, посилення співпраці та поглиблення міжпарламентської діяльності. Ці та інші питання порушували учасники української парламентської делегації на чолі з першим віцеспікером Олександром Корнієнком в Кенії. Оцінку прогресу України щодо виконання критеріїв на вступ до ЄС представлять 8 листопада. Ми виконали абсолютно всі вимоги, які законодавчо стосувалися 7 критеріїв, пунктів, вимог, які ми отримали після статусу кандидата до ЄС. Зараз же Єврокомісія дуже активно фіналізує звіт по цим 7 критеріям. Я впевнена, на базі Ради Європи разом з Венеційською комісією ми зможемо доопрацьовувати, якщо такі зауваження будуть. Але наразі чекаємо позитивний звіт і дійсно на стандартному саміті Україна-ЄС, який зазвичай відбувається в Брюсселі, дуже чекаємо відкриття перемовин вже по повноцінному членству. Київ розраховує на позитивну оцінку Єврокомісії щодо виконання зобов'язань на шляху до членства в ЄС. На цьому зауважив голова Верховної Ради в ході зустрічі з головою представництва ЄС в Україні Катериною Матерновою. Палата представників США схвалила законопроект про допомогу Ізраїлю в розмірі 14,3 мільярда доларів. Щодо підтримки України, депутати впевнені, допомога надійде в тих обсягах, яких потребує Україна. Ми маємо розуміти, що з 430 депутатів, які конгресменів, які зараз є в Конгресі, більше 300 за Україну. І у нас питання виключено винесення українського питання на голосування. Як тільки воно зайде в Конгрес на голосування, в нас точно будуть голоси. В цьому пакеті є певна частина, це безпосередньо пряма фінансова підтримка Україні, яка йде в державний бюджет України. Тобто, в принципі, це треба розуміти, що це парадоксально для Сполучених Штатів Америки, тому що ніколи США не давали прямих грошей в бюджет іншій країні. З урахуванням того, що ми маємо на сьогоднішній конфігурацію і в республіканській партії, і в демократів, я думаю, що незважаючи на такі гострі дискусії, все одно Україна отримає той рівень допомоги, який вона потребує. Можливо, він не буде таким великим, як ми всі очікували, там 61-63 мільярди, але те, що ті обсяги, які були домовлені президентом Зеленським під час візиту до Сполучених Штатів Америки, вони збережуться. Парламентарі переконані, Україна має надати чіткий план, на що саме витратять фінансову допомогу, надану Сполученими Штатами. 50 мільярдів євро Україна отримуватиме від Євросоюзу протягом наступних 3 років. Ці кошти будуть спрямовані на відновлення територій, підтримку місцевого самоврядування, продовження реформ та наближення українського законодавства до стандартів ЄС. Нам дуже важливо синхронізувати всі наші спільні зусилля, мати і відповідну підтримку, яка, до речі, там відчувається дуже потужно, і мати відповідну дорожню карту, що робити з тим, щоб Україна якнайшвидше інтегрувалася в європейський простір за всіми напрямами і особливо в частині нашого регіонального розвитку. З наступного року для України, як для кандидата, відкриваються певні можливості роботи з європейськими фондами. І для нас важливо вже зараз готуватися, вже зараз отримувати поради, відповідний досвід для того, щоб це відбувалося швидко, ефективно, з відповідними результатами. 5,7 мільярдів євро із загальної суми європейці планують спрямувати винятково на розвиток громад. Цих 5,7 мільярдів може стати компенсацією
саме отих втрат, які в зв'язку з війною понесуть громади для того, щоб підтримати нашу армію. І тут важливо, саме про це говорив голова їхнього комітету регіональної політики, це дуже-дуже важливе питання, це саме підтримка регіонів, це політика згуртованості. Що таке політика згуртованості? Не має бути дисбалансів у регіонів. Так, як вони говорили, коли входили країни, там Іспанія, наприклад, Європейський Союз, був дуже великий дисбаланс між містами і селами. А зараз воно все вирівнено. Українська влада за підтримки європейців готуватиме кадри, які працюватимуть на місцях. Насамперед, це стосується деокупованих територій Півдня та Сходу. Парламент розробляє зміни у підходах формування ветеранської політики. Принцип «допомога усім пільговикам» мають замінити на індивідуальну реабілітацію і підтримку кожному ветерану, залежно від його потреб. Запровадити можливість реабілітації як фізичної, так і психологічної, яка буде доступна для всіх ветеранів у всіх куточках нашої країни, це створити економічні можливості для їх інтеграції в українське суспільство і максимально підтримувати їх, в тому числі за рахунок створення Інституту помічників ветеранів, який почне працювати вже в 2024 році. Нова ветеранська політика має бути запроваджена на державному рівні якнайшвидше. Потрібна заміна уніфікованих для усіх пільг системою саме адресних пільг, які будуть гарантуватися відповідно до реальних потреб кожного ветерана чи ветеранки. Дуже багато людей, які прийдуть і приходять з фронту, які потребуватимуть соціального захисту і опіки держави. І, очевидно, тут йдеться про те, що ветеранська політика в Україні має враховувати питання автоматичного надання статусу учасників бойових дій, автоматична відсутність, уникнення і відсутність черг на ВЛК. Нині законодавці разом з урядовцями працюють над розробкою відповідної стратегії для комплексного вирішення зазначених проблем. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, який передбачає запровадження штрафів за порушення комендантської години. Покарання для громадянина пропонують встановити від 8,5 тисяч до 17 тисяч гривень, а для бізнесу – від 51 тисячі до 102 тисяч гривень. Закон і відповідальність, яка передбачається в цьому законі, потрібна, але застосування цього закону теж потрібно, щоб було по відношенню до всіх без виключення. Є встановлений режимом воєнного стану час комендантської години, порушувати будь-які речі в комендантську годину заборонено. Це дуже сильно шкодить і заважає нашим силовим структурам, Збройним силам України пильнувати за всякого різного роду диверсантами або будь-ким іншим, особливо в прифронтових зонах. Серед нових законодавчих ініціатив і проєкт закону про боротьбу з шахрайськими кол-центрами та фінансовими пірамідами. Як зазначають автори документу, останнім часом активізувалися зловмисники, що крадуть гроші з чужих банківських карток чи рахунків. Якщо документ ухвалять, покаранням за введення в оману може бути позбавлення волі від 3 до 12 років. Уряд змінює правила експорту агропродукції. Компанії, що працюють на зовнішньому ринку, мають стати на облік в Держагрореєстрі. Верифікація в ДАР відбуватиметься за наявності свідоцтва про платника податків. Користуючись шліною, є деякі спекулянти, які готівкою якось там десь скуповують, якось там вивозять через те, що велика кількість земель офіційно не орендується. Ця ситуація виявиться, в принципі, вже з 1 січня, коли вступить в дію і всі будуть виконувати закон згідно мінімального навантаження податкового на 1 гектар землі, щоб всі були в рівних умовах. Оновлені процедури дозволять боротися з тіньовим ринком та неповерненням валютної виручки в країну.